Агресія проти України дорого коштуватиме Москві. Підсумки дводенного саміту НАТО в Ризі. Основні показники не змінилися. Депутати ухвалили державний кошторис на наступний рік. Найвищий у Європі вертеп і ялинка із золотими іграшками. На Софійській площі розпочали підготовку до Різдва. Я вітаю вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Верховна Рада ухвалила держбюджет на наступний рік. За проголосували 268 нардепів. Після цього парламентарії взялися вносити зміни і до цьогорічного кошторису, аби вже зараз дати більше грошей на дороги. А ще на програму так званої ковідної тисячі за вакцинацію. Про рішення нардепів дивимося далі. Бюджетний день у парламенті. Нардепи ділили мільярди цьогорічні і мільярди на наступний рік. Бюджет 2022 року – це інвестиції у людину, країну, майбутнє. Проект до другого читання уряд направив нардепам лише вчора. Комітет засідав майже до четвертої ранку, аби сьогодні винести документ на голосування. І його таки ухвалили. Навіть ночі бюджетної не знадобилося. Голосів слугам докинули депутатські групи і деякі мажоритарники з інших фракцій. За 268 рішення прийнято державний бюджет України на 2022 рік. Прийнято. Основні показники держбюджету не змінилися. ВВП за прогнозом зросте до майже 4%. Долар максимум 28,7 гривень. Мінімальна зарплата 6700. Щоправда, такою вона стане лише в жовтні наступного року. В опозиції запевняють, саме через це не голосували за держбюджет. Мовляв, не згодні ні з мінімальною зарплатою, ні з прожитковим мінімумом. Він має становити, за даними Держстату, 4389 гривень. А що ми бачимо в бюджеті? А ми бачимо, що не дотягує цей прожитковий мінімум навіть на 44%. Тобто люди отримують мінімальну пенсію і за неї, навіть за даними самої держави, проживуть не місяць, а менше, ніж половину місяця. Підвищення мінімальної зарплати на 200 гривень за рік. Це на 3% при інфляції 7%. В цьому бюджеті є збільшення пенсії мінімальної на 80 гривень, а потім ще на 80. Ну це знущання з людей, як їм жити. А в монобільшості переконують, скільки б грошей не було, на все однаково не вистачить. От навіть визнають, на субсидії заклали в бюджеті мало, лише 38 мільярдів. Викликає сумніви, що вистачить субсидій. Тобто обсяг субсидій, який передбачений, він однозначно менший, ніж в цьому році. Я думаю, що ми будемо робити додатковий перерозподіл коштів. У наступному році найбільше коштів спрямують на безпеку й оборону – майже 323 мільярди. При цьому обіцяють житло всім ветеранам АТО. На медицину також збільшили видатки до майже 200 мільярдів. І вже із січня зарплата лікаря буде щонайменше 20 тисяч гривень. До другого читання уряд збільшив прогноз щодо надходжень в бюджет на 54 мільярди. Тож ці гроші також уже розписали. На ковідну тисячу – 3 мільярди, на проект «Питна вода» і на кіно – по 1 мільярду і на цифру імпровізацію ще додатково майже 2 мільярди. Та найбільше докинули на інфраструктуру. На інфраструктуру пропонується додатково виділити близько 25 мільярдів гривень. 9 мільярдів гривень – інфраструктурна субвенція. 4,4 мільярді гривень – на розбудову аеропортової інфраструктури та створення національного авіаперевізника. На ці ж цілі більше грошей хочу закласти і в цьогорічний бюджет. Щоправда, спочатку сума була значно скромнішою – 2,5 мільярди. 2,5 різко перетворилися в 19 мільярдів. Вчора ввечері, вночі вирішили забрати наперед там ренту на нафту і газ і відправити їх знову на дорогу. Не на облаштування кордону, не на підприємців, не на коронавірус і навіть не на кисневі станції. Цей законопроект після тривалого розгляду таки ухвалили. Іншим рішенням виділили додаткові 3 мільярди на віртуальну ковідну тисячу. Анна Каменєва, Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер. Український армієць загинув цієї ночі на сході країни. А на ворожій протипіхотній міні на околицях Мар'їнки підірвався мирний житель. Його травми не були смертельними. Загалом за добу противник 4 рази відкрив вогонь по позиціях ЗСУ. Зокрема, біля Шумів застосував 120-ті міномети. Сьогодні зранку ворог поновив обстріли у напрямку Новолуганську, аби із мінометів калібру 82 міліметри. Репортаж із передової Руслана Сміщука.
Розмитою ґрунтовою дорогою на армійській вантажівці, бо легший транспорт тут зараз не пройде, ми прямуємо до передових позицій. У якийсь момент водій тисне на педаль газу сильніше. Дорога проглядається. Велика вирогідність вправлення турами. На цій ділянці водій їде максимально швидко, адже вона прострілюється. Тут часто застосовують керовані протитанкові ракети, так звані втори. От ви можете бачити сітки. Вони зменшують ворожим спостерігачам зону видимості, а відповідно і шансів на влучний постріл менше. Це лінія оборони біля Новоолександрівки, що міститься між контрольованою нами Попасною та окупованим Первомайськом. Ворожі бліндажі тут добре видно. І саме на цьому напрямку супротивник часто застосовує керовані ракети. Заїжджають групи туристів, і вони працюють на своїх напрямках. Дуже професійно діють. Вони заводять ракету, вони можуть її навіть завести прямо в бійницю, вони попадають прямо в пост. Періодично тишу навколишнього степу розривають кулеметні черги. Коли ворог починає гатити з кулеметів, це добра ознака, розповідає Володимир. Вояк на фронті з 15-го року. Пояснює, якщо стріляє, значить боїться. Гірше, коли навпаки, тихо. Щоб було повністю тихо, то напевно, щоб було страшно, щоб без. Якщо десь щось стріляє, значить щось, якісь є рухи. А тиша? Тиша напрягає, розумієте? Того, що коли є, ну напрягає. Чому? Того, що при тиші, значить, що щось можуть готувати. Іноді супротивник таки влучає. Сьогодні вночі від кулі ворожого снайпера загинув український оборонець. З Луганщини Руслан Смачук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Захист України від російської агресії став провідною темою дводенного саміту НАТО, який добіг кінця в столиці Латвії. Міністр закордонних справ країн-членів Альянсу та його очільник дали чітко зрозуміти – повторне порушення територіальної цілісності нашої держави Москві дорого коштуватиме. На яку підтримку Україна може розраховувати за найгіршого сценарію та які перспективи членства в Альянсі має Київ, дізнавалася Марина Біленька. Небезпека на східному фланзі, тероризм, міграційна криза і неспокійні Балкани. Старі й нові безпекові загрози на порядку денному саміту НАТО в Ризі. Топ-дипломати 30 країн-членів Альянсу прибувають на довгоочікувану зустріч. Саміт проходить напередодні затвердження нової стратегічної концепції НАТО, яка не оновлювалася з 2010 року. Та головною темою стали не пункти і положення, а Україна. Західні держави на чолі США занепокоєні можливим повторним вторгненням Росії. Кремль стягнув до українських кордонів тисячі армійців та важке озброєння. Європа таке вже бачила цієї весни. Коли спершу Москва перекинула в притул до тимчасово окупованих територій війська, а потім неочікувано повернула їх назад до баз. Тож чи теперішня загроза реальна, у НАТО точно відповісти не можуть. Військового загострення Альянс хоче уникнути. Водночас готується до найгіршого сценарію. Нам треба бути готовими до найгіршого, і ми повинні донести до Росії меседж, що вона має відмовитися від військового вторгнення в Україну. Інакше дорого заплатить. Захід відповість санкціями, яких у Москві ще не бачили. Обмеження анонсував держсекретар США Ентоні Блінкен. За його словами, у Вашингтоні впевнені, що Москва має план вторгнення в Україну. Та наразі невідомо, чи ухвалене рішення про його втілення. Негативним сигналом очільник американської дипломатії назвав посилення пропаганди проти Києва у соцмережах. Востаннє таку активність спостерігали перед вторгненням РФ в Україну 2014-го. Ми чітко дали зрозуміти, що в разі, якщо Росія і далі йтиме шляхом конфронтації щодо України, наша реакція буде рішучою. Зокрема, йтиметься про радикальні економічні заходи, від яких ми в минулому відмовлялися. Присутній на другому раунді переговорів очільник українського МЗС Дмитро Кулеба заявив, дії Росії на кордоні з Україною – частина агресії Кремля проти Європи. Враховуючи серйозність загрози, яку несе потенційне нове вторгнення Росії в Україну, європейський континент зараз може опинитися у дуже критичній ситуації. Ми вважаємо, що необхідно проявити силу, щоб потім не довелося її застосовувати.
У разі потреби НАТО може додатково перекинути до Латвії до 40 тисяч бійців. Чи готова Україна доєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, вирішуватимуть його члени. У Росії немає права вето у цьому питанні. Про таке заявив генсекретар НАТО Єнс Столтенберг. За кілька годин до цього Володимир Путін запропонував діалог з альянсом, щоб юридично закріпити відмову НАТО від розширення на Схід коштом України. Столтенберг не лише заперечив цій ініціативі, але також назвав Київ цінним партнером. Та розраховувати на гарантії безпеки чи колективну оборону наша держава без членства не може. Марина Біленька, новини телеканал Інтер. Ковід не відступає. В Україні 13,5 тисяч нових інфікувань за добу. Найбільше в столиці, на Донеччині, Житомирщині та Львівщині. Діагноз одужали. Напередодні отримали 23,5 тисячі пацієнтів, а від ускладнень померло 525 хворих. Напередодні в країні щепили 210 тисяч громадян, а загалом від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані 11,5 мільйонів українців. Україна закриває кордон для громадян низки африканських держав через новий штам Омікрон. Про це йшлося на сьогоднішньому засіданні уряду. Для українців, які повертаються із цих країн, запровадять обов'язкову двотижневу самоізоляцію. А ООС назвали головні причини появи нових штамів COVID-19. Це нехтування вакцинацією та низький рівень тестувань на коронавірус. Спалах різновиду Омікрон виявили вже в 23 країнах світу. Водночас Європа нині потерпає переважно від штаму Дельта. У Німеччині кількість летальних випадків серед недужих сягнула максимуму за останні 9 місяців. А в Польщі за минулу добу майже 30 тисяч інфікувань – це найвищі показники в країні від квітня. Загалом у світі зареєстрували понад 660 тисяч нових заражень, приблизно 8,5 тисяч людей померли. У Кривому Розі на Дніпропетровщині водій вантажівки збив на дорозі жінку та її 5-річного сина. Мати померла на місці, дитину в тяжкому стані забрала швидка. Керманич втік з місця ДТП. Поліція оголосила можливу обвинуватця аварії в розшук і невдовзі його затримали. Як з'ясувалося, чоловік був під дією наркотиків, їхав без увімкнених фар, а пішоходи дорогу перебігали не в встановленому місці. Призвідникові аварії загрожує до 8 років ув'язнення. Фура резко остановилася. Нікого ще не було, ні скоро, ні міліції, нікого не було. Подошов. Женщина. Ну, по женщині сразу зрозуміло, що вже допомога не потрібна. Видно, що женщина погибла. По фури дитячий плач. Побіжав туди. Водитель вийшов, там помощник був, чи пасажир, я не знаю. Начали від'їжджати, об'їхали дитину. Повністю розрублена нога. Обгнав машину і обогнав, і от люди. А чому ви уїхали з місця аварії? Я отъехал, потому что тут стояла фура, я не мог припарковаться. Отъехал, а потом полишов, испугался. Національному медичному університету імені Олександра Богомольця 180 років. Майже два століття тому в цих стінах відбулася перша лекція з анатомії для 22 студентів-медиків. Нині ж їх уже 15 тисяч, викладачів – кілька сотень. Це академіки, доктори наук та професори. Сьогодні їх нагородили почесними відзнаками за внесок у розвиток вітчизняної медицини. Вітали ювілярів, колеги, представники профільних міністерств, міські чиновники та імениті випускники. Беручи там, наприклад, участь в міжнародних конгресах, в роботі в зарубіжних клініках, я завжди був гордий тим, що я навчався саме в цьому інституті і завжди відчував себе серед своїх колег, де б це не було, чи в Німеччині, чи в Франції, чи в Британії, чи в Сполучених Штатах Америки, я б відчувався на рівному. Для мене це означає бути гордим за університет і колектив і сподіватися бути відповідальним, пронести цей шлях, подовжити цей шлях настільки для того, щоб українська медицина відповідала всім світовим стандартам. Польща та Німеччина обурені пропозицією Єврокомісії щодо мігрантів на білоруському кордоні. У Варшаві заявили, Брюссель запропонував цілком протилежне рішення тому, що просив польський уряд. Про що саме йдеться, розкаже Олена Абрамович.
Через Білорусь і Польщу до ЄС дороги немає. Донести це до відома мігрантів у Варшаві намагаються вже декілька місяців. Спосіб простий – нелегалів розвертають на кордоні назад у Білорусь, запитів про надання притулку не приймають. У Брюсселі спочатку такий підхід критикували, потім визнали – штучна. Мігрантська криза є елементом гібридної атаки на ЄС від Лукашенка. Проте взаєморозуміння знову зникло, коли Єврокомісія презентувала план порятунку для Латвії, Литви та Польщі. Це комплексний, змістовний пакет, який із одного боку забезпечує нашим трьом державам-членам усе їм необхідне і водночас повністю підтримує, поважає та зберігає наші цінності, а саме право на притулок, принцип невислання та повна повага до основних прав. Тим, хто застряг на кордоні з боку Білорусі, Єврокомісія пропонує дозволити просити притулок просто на КПП, а ще дати їм на це більше часу. І це повна протилежність тому, чого очікували в Варшаві від Брюсселя, заявив посол Польщі в ЄС. Це гібридна атака, це не міграційна криза, тому продовження процедури надання притулку, запропоноване комісією, де-факто може призвести до краху або дуже серйозної кризи в системі роботи ЄС. Польща та інші країни, які борються з цією проблемою, пропонують навпаки – зупинити процедури надання притулку на час гібридної атаки. Звучить критика щодо пропозицій Єврокомісії від деяких інших дипломатів. Мовляв, люди їдуть з країн, де немає кризи чи війни, там просто нижчі стандарти життя. Вони порушують законодавство ЄС, а Єврокомісія тепер відбілює все це. Незадоволення висловили і німецькі євродепутати. Україну через Польщу та Білорусь уже потрапили 10 тисяч мігрантів. Незрозуміло, як ці послаблення застосовуватимуть на практиці та як вони допоможуть державі-члену в надзвичайній ситуації або вразливим людям, які опинилися на кордонах. Навпаки, нові заходи створять важкий тягар для держав-членів у питаннях розміщення людей та фінансування. За останні тижні додому з Білорусі повернулося близько 2000 іракців. За оцінками міграційного агентства ООН, на кордоні лишається ще щонайменше 7 тисяч мігрантів. Активно завозити їх до країни Білорусь припинила, допомогли санкції від ЄС. У Брюсселі підготували пакет, до якого включили 17 осіб та 11 компаній. Це не лише причетні до перевезення мігрантів, а й відповідальні за політичні переслідування білоруських активістів. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Прощавай, політико. Колишній канцлер Австрії Себастіан Курц більше не очолюватиме Австрійську народну партію і фракцію цієї політсили в парламенті. Чому один із наймолодших лідерів у світі вирішив піти з політики і що робитиме далі? Тетяна Логунова розкаже. Для австрійців рішення Себастіана Курца стало цілковитою несподіванкою. Сьогодні вранці політик запросив журналістів на прес-конференцію і повідомив, він іде з політики. Тобто залишає посади лідера партії, керівника фракції в парламенті та відмовляється від депутатського мандата. Як ви можете собі уявити, це рішення далося мені нелегко, але я не засмучений. Я дуже вдячний за все те, що зміг пережити та разом із командою зробити для Австрії за останні роки. Чим займатиметься надалі, Курц ще не вирішив. Спершу зробить паузу і присвятить себе вихованню сина. Кілька тижнів тому в політика народився первісток. Починається новий розділ мого життя. Я вельми радий, що зможу провести час із рідними перед тим, як візьмуся за нові професійні проєкти. Це вже не перша подібна прес-конференція Курца. На початку жовтня він так само зібрав журналістів і повідомив, що йде з посади канцлера. Через гучний скандал Курца та ще кількох чиновників запідозрили в корупції. Начебто вони витрачали бюджетні кошти на проведення маніпулятивних соцопитувань на користь Австрійської народної партії. А потім теж за гроші платників податків публікували ці дослідження в низці приватних видань. Звинувачення у корупції, до речі, Курц досі називає безпідставними і готовий доводити це у суді. Утім, чи дійде до судового процесу в його справі, наразі невідомо. Розслідування триває. Себастіана Курца вважали одним із наймолодших політиків у світі. У 27 років став міністром закордонних справ Австрії. У 31 очолив партію, виграв вибори і став канцлером країни. Уряд він очолював двічі, доки не оголосив про завершення політичної кар'єри. Нині Курцу 35. Тетяна Логунова, Геннадій Анікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
На гачок не натискав. Голівудський актор Алек Болдвін дав перше інтерв'ю після трагедії на знімальному майданчику стрічки Іржа, де загинула українська операторка Галина Гатчинс. Запевнив, того дня стріляв не він. Мовляв, ніколи б не скерував на колег пістолета, а тим паче не натиснув би на спусковий гачок. І додав, бойових патронів на місці фільмування бути не мало. Резонансний інцидент, нагадаю, стався 21 жовтня на ранчо у штаті Нью-Мексико. Туреччину не полишає негода. На заході країну засипало снігом. У провінціях Ерзурум, Ардаган та Ерзінджан заблокований рух автотранспорту. Машини, які застрягли в пастці, визволяли за допомогою спецтехніки. Дороги до десятків населених пунктів замело. Нагадаю, напередодні Туреччиною пронісся сильний шторм. Негода забрала життя щонайменше 6 людей. Подекуди пориви вітру сягали понад 130 км за годину. У 900-річному палаці в Туреччині археологи натрапили на стародавню залу. На сході країни, де, до слова, розташоване одне із найстаріших поселень у світі, вже 8 років тривають розкопки. Відбуваються вони в межах Харайського палацу. ЮНЕСКО вніс його до орієнтовного списку Всесвітньої спадщини. Нині ж археологи проводять розкопки на другому поверсі будівлі, яка ущент засипана землею. Та хочуть відшукати, зокрема, залишки часів Візантійської імперії. Різдвяний рекорд планують встановити цієї зими організатори святкувань у столиці. На Софійській площі обіцяють розмістити найвищий у Європі вартеп, а також ялинку із золотими іграшками. А от масових ярмарків буде менше, щоб відвідувачі не порушували правил карантину. Як готують Київ до свят, дізнавалася Оксана Топальська. До новорічно-різдвяних свят на Софійській площі уже встановлюють 30-метрову ялинку, а поруч із нею буде святковий вертеп, найбільший у Європі. Його прикрасять 38 біблійних персонажів. Головна ялинка країни і різдвяний вертеп становитимуть єдиний ансамбль. Велетенські фігури Марії, Йосипа з дитиною, колядників та янголів протягом 2 місяців створювали українські художники. Цього року ми вирішили присвятити святкування на Софійській площі темі, яка має назву «Благая вість», і розповісти історію створення Різдва. Тема буде прекрасно поєднуватися з ансамблем Софії. 10 кілометрів гірлянд та 20 тисяч іграшок виготовили на львівській фабриці. Ними оздоблять ялинку, наче бісером. Поруч із пам'ятником Богданові Хмельницькому залють ковзанку. Біля вертепу залишать вільний простір, щоб було зручно фотографуватися на фоні святої родини та янгелів. Класна ідея. Це буде підтримуватись однозначно. Є люди віруючі, їм це буде приємно. Я взагалі за щось нове, щось гарне, щось приємне для людей, хоч щось таке веселе буде. Традиція встановлення святкового вертепу сягає середньовіччя. Ідея належить шанованому католиками святому Францискові, поборникові незаможного способу життя та братської любові між людьми. Через любов святого до тварин у різдвяних шопках часто селять живих звірят. Християни різних конфесій на різних континентах роблять повідки яскравими із музичним оформленням та намагаються не відхилятися від єдиної стилістики. Який вигляд мають різдвяні шопки у різних країнах світу, можна побачити із цієї виставки у США. Проте у кожному вертепі проста форма ясельців, шати, що спадають до землі, та обличчя, що виражають покору та поклоніння. Навіть якщо ялинка виготовлена за сучасними технологіями, як ось ця електрична, що одного року була у Брюсселі, вертеп поруч традиційний із сіном, зорями та світлими янголами. Це завжди свято, надія якась. Майбутнє. Відкриття вертепу та святкової ялинки заплановано на 16 грудня. Вогні традиційно засвітить міський голова. Різдвяне містечко працюватиме до 16 січня. Біля головної красуні у центрі Києва можна буде розфарбувати власні золоті кулі та понести їх додому, щоби прикрасити домашню ялиночку. Оксана Топальська, Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер. Новий світовий рекорд. Італієць Макс Біаджі розігнався на електричному мотоциклі до 456 км за годину. Заїзд відбувся у Флориді на території космічного центру імені Кеннеді. Кермував чоловік мотоциклом французької компанії «Воксан».
Попередній рекорд – 408 км за годину – теж належить Біаджі. Нинішнє досягнення, за словами розробників, стало можливим завдяки зміні конструкції акумуляторів, зменшенню маси мотоцикла та збільшенню колісної бази. І на цьому ми наш випуск завершуємо. Як розвиватиметься новини четверга, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20-й. Я вам дякую за увагу, гарного вам вечора і до завтра.